Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда завжди, усі три роки перебування в парламенті, голосувала і буде голосувати за закони, які зміцнюють безпеку нашої держави, дають можливість відновити мир, територіальну цілісність, повернути мільйони українців в їхні дома, їхні обійстя, які вони втратили, відновити мир в Україні. Для цього треба бути сильними, мати не лише сильну армію, а в першу чергу сильну економіку. Сильна економіка можлива за умови, коли працюватиме національний виробник, коли кожен українець матиме роботу і достойну зарплату. Але безпека держави – це не лише звитяжний подвиг наших героїв на фронті. Прикордонників, спецслужб, розвідників, безпека держави – це і ситуація всередині країни. 100 років тому Україна втратила державність не тому, що ми були слабіші від більшовицького війська, а тому, що всередині новоявлені гетьмани між собою чубилися і більшовики влаштовували повстання в Києві замість того, щоб надіслати армію на підмогу студентам під Крутами і зупинити армію Муравйова. Те, що сьогодні відбувається в Києві під проводом кремлівського агента Саакашвілі, на гроші банди Януковича, Курченка – це державний заколот по нотаткам Кремля. Це спроба розвалити і підірвати Україну зсередини. Всі, хто підтримує заколот Саакашвілі, працюють на Кремль за гроші Кремля, свідомо чи несвідомо. І не розказуйте мені, що ви не знаєте уроки історії, що ви не знаєте уроки історії столітньої давнини. Я вимагаю від генерального прокурора негайно прийти до парламенту і продемонструвати докази антидержавної змови Саакашвілі, Кремля і оточення Януковича. І всіх до одного в тюрму, хто зрадив країну. Від фракції «Батьківщина» Соболєв Сергій Владиславович.